Значить, дивимося, розпродавав відмана. Має ось такі коцки. Вже пішло по ньому розрушення. Далі він в такому стані. Що робимо? Робимо поліровку, подивимося, чим це закінчиться. Далі, зробили поліровочку. Кулачок як новий. В чому мінус цієї поліровки? Що ми спилюємо кулачок. Тобто висота кулачка стала зараз менша. Тобто це приблизно там 0,7 мм вона стала менша. І не буде вже так відкриватися клапан. Але розпродував, можна запустити далі в роботу.